Це місто Львів, це Львівська обласна державна адміністрація. Тут працює невеликий корпункт телеканалу ОТР. І зараз ми поспілкуємося з людиною, яка відповідає за гуманітарну евакуацію, за гуманітарні вантажі, які прибувають в Україну, і за людей, які відбувають тимчасово, це переважно жінки і діти, на території країн Європейського Союзу і інших країн. Вітаю вас, пане Ігоре Матвійчук. Ігор – це начальник відділу організації прикордонного контролю Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Доброго дня. Слава Україні. Смерть ворога. Ігоре, розкажіть, будь ласка, яким чином зараз відбувається евакуація людей? Те, що більшість хвилює, багато людей тут чекають на родичів, чи привозять родичів, щоб вони перетнули кордон з іншими країнами і щоб бути за них в спокою. Яка ситуація зараз, які варіанти евакуації через західний кордон України існують і працюють? Основний найбільший шлях евакуації – це залізничні евакуаційні потяги, які в нас курсують в напрямку і Чернівців, в напрямку і Закарпаття, станції ЧОП, і там відповідно в сторону Угорщини та Словаччини. Основний напрямок – це Польща, де ми пробуємо через 3 залізничні гілки – Мостиська, Лудин і Ягодин – теж вивозити. Основний хаб – це у нас залізничний вокзал міста Львова, де всі евакуаційні потяги зі всієї України, зі всіх міст приходять, і там люди вже обирають напрямок. Да, ми їм пропонуємо. Частина з них евакуюється евакуаційними автобусами з площі Дверцевої біля залізничного вокзалу. Теж на діючі всі пункти перетину. Є хороша у нас в цьому плані взаємодія з обласною Львівською військовою адміністрацією, там, з транспортними компаніями, які це здійснюють, з залізницею, з волонтерами, з всіма причетними представництвами і консульствами іноземних держав, які нас інформують про те, громадян яких країн, де, куди планують, в якій кількості, щоб це все було рівномірно розподілено між основними шляхами евакуації, і автомобільними, і залізничними. Тобто в такому режимі ми цілодобово працюємо. Всі пункти перетину, навіть ті, які працювали в денний час, всі переведені на цілодобовий, всіх відкриті піші переходи, тобто є частина, що їдуть автобуси, перетинають кордон, частина, що висаджують людей і вони в пішому порядку виходять. Намагаємося перевагу давати дітям, тобто жінкам з дітьми, це перша категорія, яку ми в першу чергу даємо перевагу, тому що поки ще холодна пора року, мінусова температура, важко дивитися. Там на вокзалі є умови, щоб чекати? Волонтерами Львівською обласною військовою адміністрацією, багатьма громадськими організаціями, які дотичні до, скажімо, гуманітарних питань, зроблено дуже велика кількість заходів, велика кількість роботи з приводу того, щоб створити ці умови. Це і палатки, це і гаряче харчування, це і памперси, дитяче харчування, це і біотуалети. Це все всередині і навколо вокзалу? Це є біля залізничного вокзалу, це є біля всіх переходів прикордонних пунктів перетину кордону. Максимально зроблено так, щоб люди мали де зачекати, наскільки це можливо, ту кількість людей опрацювати, тому що... А скільки, я уточню, займає час очікування на залізничному вокзалі? Наприклад, прибуває потяг, наприклад, з Полтави, так? І потім це людей вже пересаджують на потяг до Польщі, так? Чи до іншого? Залежить від того, скільки є людей і скільки є евакуаційних потягів. Тобто питання, надовго вони там не затруються. Це є кілька годин, звичайно. Може бути і 3, і 5, і 6, і 7 годин. Все залежить від можливості прийому суміжними сторонами нашими, поляками чи угорцями, словаками, тобто в першу чергу поляками, чи Польща готова прийняти таку кількість людей, тому що якщо взяти по
наприклад, по станції Мостиська друга, то є черга евакуаційних потягів. Тобто є Навіть потяг так? навіть так, да. Вони стоять по станціям, там ще там, наприклад, Судова Вишня, Городок по 600 тисяч людей, і поки не заберуть там поляки нас. Тобто це може бути до 3-4 евакуаційних потягів в очікуванні. Ну, все одно це недовго, це досить оперативно. Дякую вам за те, що ви робите, координуєте все. Перейдемо до перетину автівкою чи пішки кордону. Я просто бачив сьогодні і всім раджу підписатися на сторінку на Фейсбуці Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Там щоденно, навіть декілька разів на добу уточнюються дані. І я побачив, що на деяких пунктах дуже багато автівок, дуже багато, велика черга, відносно. На інших жодної автівки, жодної людини. Тобто ви можете дізнатися, де якщо ви автівкою чи пішки, чи хтось вас підвозить там. Це як ви це моніторите, як ви розподіляєте навантаження на ці пункти? Да, я дуже прошу вибирати, якщо є така можливість, брати ділянку з Угорщиною, це пункти пропуска, Дзвінкове, Косино, Лужанка, Вілок, Тиса, які найменш завантажені, то практично нема. І ділянку Волинської області, це є Годин і Устилуг, пункти пропуска, де теж досить і по можливості, якщо є така можливість, автомобілем оминати. По пішоходах, звичайно, що пішоходи самі не з'являються, вони привозяться, тому тут вибір невеликий, це питання транспортне, і ми стараємося обмінюватися хоча б раз в 3 години інформацію з транспортниками, щоб вони знали, куди бажано вести, а де не бажано вести по кількості. Розподіляємо. Тут є в нас 6 переходів автомобільних на Львівщині, і вони стараємося всі рівномірно. Незалежно де, чи він там Смільниця, де він у горах, чи він там у Гринів на межі. Я розумію, чому люди хочуть на Польщі, бо там мова зрозуміла, але здається, що це все одно, якщо ви швидко заїдете в Угорщину, там вам допоможуть. І з Угорщини до Польщі це теж не В проблема. першу чергу це через те, що Польща найближче. Ну так. В першу чергу, тому що до Закарпаття ще треба, і до Угорщини треба ще 200 доїхати. кілометрів. Да, ще треба доїхати, і люди в паніці, не треба панікувати. Умови створені, спокій. Тут спокій, можна спокійно перетнути. Тобто головне не піддаватися паніки і не спішити. Всім можливість. На сьогоднішній день, за останню добу, це вже пік за останніх 10 діб, це пікове навантаження. Ми випустили 116 тисяч людей. Тобто ще не було, ми вже називаємо умовно другою хвилею, тому що в нас було буквально за ці 10 днів 2 дні, коли взагалі не було нікого на кордоні черг. Тобто було поступовий рух. Були перших 5 днів, і ми дійшли до 110 тисяч за добу, зараз 116. Тобто, це через обстріли, через бомбування, через бойові дії, які загарбники ведуть в інших регіонах України. Конкретне питання. Якщо автівка не твоя, документи не на твоє ім'я, чи можна перетнути кордон? Питання вивчається працівниками Держмінслужби, так як вони відповідальні за реєстрацію. Як правило, вони спрощують цю процедуру, коли вони встановлюють, наскільки ця людина має відношення до цієї автівки, і в принципі запускають, дають дозвіл на випуск, і жодних проблем немає. По зеленій карті теж були нюанси, які, значить, ми спрощення зробили, не ми застосували, а Моторно-транспортне бюро України спростило і дозволили виїжджати авто на українській реєстрації без зеленої картки. Поляки до того спочатку не були готові, але вони намагаються реагувати, видавали безкоштовні їх, але вони закінчилися. Відповідно, стала потреба купівлі, тому прошу, купіть заздалегідь, є можливості, є пункти десь далі від кордону, бо на кордоні їх просто розбирають і нема. Їх потрібно, тому що їздити по Європі не тільки Польщі. Тобто поляки впустять, але далі вам все одно... Треба буде купляти, тому краще заздалегідь візьміть. Якщо є така можливість, звісно. Якщо є. Так. Які правила перетину кордону? Я тут вже про документи для жінок, дітей чи для чоловіків, які молодше за 18 років і старше за 60, чи є ще виключення для інвалідів, людей з обмеженими можливостями? Які документи? Чи обов'язково закордонний паспорт, чи не обов'язково? Теж застосовано спрощення і нами, і нашими сусідами. Значить, протерміновані паспортні документи, внутрішні паспортні документи, свідоцтво про народження, все приймається, все вивчається і дається право. Без документів, тут складніше. Якщо особливо це іноземець, нам треба якось ідентифікувати людину. Звичайно, що
час затримання. Ми будемо шукати. По ксерокопіям ми теж ми вивчаємо все для того, щоб встановити. Важливе питання для нас це діти, тому діти неповнолітні самі не зможуть перетнути. Ми будемо вживати всіх заходів, щоб ідентифікувати дорослих, і де їхні батьки, чи там, якщо в супроводі бабусі, рідний дядько чи тітка, наявність свідоцтва про народження, ми родинний зв'язок. А якщо встановлюємо. знайомі, сусіди, по-різному ж буває. Ні, це проблемно. Ну, відповідальність, я думаю, що ми встановимо все-таки бажання батьків на перетин кордону, розуміємо ситуацію. Я думаю, що це все індивідуально. Зараз якесь загальне правило сказати важко. Ми в кожній ситуації вникаємо і розбираємося. По можливості встановлюємо контакти з батьками і тому подібне. В тому числі це бувають і організовані групи, теж вивозять з будинків і реабілітаційних центрів. Є складнощі з багатьма документами, вважаємо, який це регіон, чи там, де спокійно, де є можливість такі документи виготовити, чи це регіон, де зараз окупант вже повністю, скажімо, не дає можливості праці державних органів і установ. Все індивідуально. Тобто ви працюєте в такому реактивному режимі, ви бачите виклики, бачите проблеми і вирішуєте їх просто на місці. Все в робочому, працюємо 24/7, велика кількість людей залучена для того, щоб гуманітарну катастрофу цивілізовано вирішувати. Тобто і зробити можливість їх і повернення в Україну. Тобто, щоб ми зрозуміли, хто повертається потім, щоб це було ще швидше і простіше. Тому що коли ми ж аналізуємо, що цей процес буде повернення, і відповідно ми повинні знати, скільки, хто, як і куди виїхав, як повернувся. Що ви знаєте про допомогу з боку сусідніх держав європейських? Що вони роблять? Ну, я маю на увазі навіть такі речі прості, як сім-карти місцеві з інтернетом, як їжа, як там приміщення, щоб спати, їхати далі. Там. Хочу сказати, я би і подякував, якщо б цей знав, що почують мене. Мені дуже приємно працювати з нашими польськими колегами. Співпраця тут саме в цій ситуації можна оцінити, хто є товариш, а хто є ворог. Тому настільки, скільки роблять наші колеги-поляки, настільки вони допомагають, настільки у них організовані евакуаційні автобуси, як вони людей зразу відбирають, скільки вони взагалі кількість, яку вони пропускають. Скажу, вони теж працюють 24/7, для них це теж виклик, і вони з ним справляються. Дуже дякую їм. І якби не вони, нам було б набагато важче. Я ще не кажу про волонтерство і навіть забезпечення тим самим харчами і предметом першої Тобто жодна необхідності. людина, яка перетинає кордон як біженець, діти, жінки, люди похилого віку чи чоловіки? Нікого не повертають, всім забезпечують, питають потреби, цікавляться, чи є в них родина, є куди їхати, нема, значить дають безкоштовно місця розміщення, місця харчування. Тобто з точки зору гуманізму там все ок, і дуже їм вдячний. Тобто хвилюватися абсолютно не не треба, потрібно. про вас Не потрібно. похвилюються. Треба бути просто уважним, спокійним, не панікувати і виконувати те, що просять прикордонники, а вони сприяють усьому, в принципі, і всім. І там, до речі, на сторінці цій, я наполягаю, що на неї треба підписатися, Західне регіональне управління ДПС України, там є телефони цілодобові, там є всі дані, які потрібні, і ще раз нагадую, там є є інформація про завантаження пунктів перетину кордону. Це важливо, особливо для тих, хто перетинає кордон автівкою, бо це можна буде проїхати через Угорщину набагато швидше, ніж здається, там, знаєте, 200 кілометрів, а тут 50 може довше стояти буде. І ще я хочу, здається, ми про біженців всю інформацію далі. Якщо є, ви додайте ще. В принципі, все багато є нюансів. У нас розгорнули ми консультаційний телефонно-контактний пункт, який теж дали максимально телефонів і електронних ящиків. 24/7 вдаємо відповіді, консультуємо людей, заспокоюємо людей, куди їхати, радимо, де розвантажені, питання вирішуємо по документам, багато цікавляться, і дуже добре, що ви даєте таку можливість на велику кількість людей розповсюдити цю інформацію, що є спокійно, їдьте, які документи маєте, беріть всі з собою. Беріть всі з собою, ми тут розберемося, не переживайте. Що є, то є. Що є, то є, з тим працюємо, і людина, ми розберемося, не треба панікувати.
Ну, тобто і наша влада, і наші прикордонники, і польські, і інші зацікавлені в тому, щоб якнайшвидше це щоб не створити корок на кордоні будь-яких. Вони є, звісно, але все це вирішується в режимі реального часу. І остання, напевно, тема, вона стосується гуманітарних вантажів, стосується допомоги армії. Тут великі, я дізнався, великі, тут тисячами просто їдуть буси, вантажівки. Якщо можете в рамках того, що ви можете сказати про це, про цю допомогу, бо багато ж людей там збирають щось, шоломи, приціли, там, ну, їжу, навіть просто там якісь там продукти, і вони хвилюються про те, от з Британії, з Німеччини. А як тут у нас все влаштовано на наших пунктах перетину? Ви знаєте, приємно спостерігати за останні роки. У нас не перша ця криза така, зараз військова криза, та війна. Був 2014 рік. Волонтерство ще на порядок вище, як було раніше. Тобто та кількість як вантажів і вантажівок, і взагалі транспорту, і людей залучено для цього дуже велика. Є спрощення, є постанова Кабінету міністрів 174, яка визначила критичні вантажі та товари, які першочергові, які нам максимально спростили декларування їх, співпраця з нашими сусідами, коли вони теж максимально спростили оформлення, документальне оформлення навіть без документів. На сьогоднішній день біля 2,5 тисячі транспортних засобів перетнули по тонажу. Це за цих 10 днів. 10 днів. Тобто він максимально розпочалося і максимальна кількість, скажімо так, переїхало. Є програма «Президентський шлях», коли теж спростили, коли перевізники, це ці гуманітарні коридори, які їдуть зі всієї Європи, вантажними автомобілями везуть і тих окупованих тимчасово або заблокованих, не окупованих ще, не це, заблокованих загарбниками районів роблять, домовляються про ті коридори, це продукти харчування, це медикаменти, це питна вода і тому подібне. Тобто зараз це все скоординовано між міністерствами, між обласними військовими адміністраціями, за дуже короткий час. Настільки комунікація зменшилася, щоб тільки швидше давати ці вантажі, щоб десь хтось не на поличках з'явилися ті продукти, які зараз життєво необхідні. Так само і амуніція, яка передається. Да, дійсно, вся Європа такого рівня волонтерства і такого рівня допомоги, такої від простих людей за багато років я не бачив. Тому сприяння повне, що в нас, що Державна митна служба, необхідно супровід з поліції, щоб це швидше. Все це організовано, все нормально, все працює. Тому дуже дякую волонтерам, дуже дякую людям, які за розуміння ситуації, за допомогу. Окремо хотів би ще зазначити, біля 140 тисяч наших чоловіків повернулися за кордоном. Тобто ми говоримо про те, що туди їдуть, а сюди повертаються наші чоловіки. Які працювали, дуже приємно, які працювали. Я сам бачив, виїжджаю на кордон, відчуваю оцей ритм і це бажання, коли там люди, розуміючи, що Миколаїв там частково заблокований, працювали рік були в Польщі, вертаються, ми на Миколаїв їдемо, будемо захищати, вступати до лав тероборони і тому подібне. 140 тисяч. Я навіть знаю, Ігор, що тут у Львові просто неможливо така черга в тероборону, велика черга. Тобто люди йдуть і записуються. Дуже згуртувалися люди, дуже згуртувалися, всі розуміють, єдині, в розумінні, хто є ворог, хто є друг. Це дуже важливо і перемога за нами. Ми свою функцію виконуємо однозначно. Тому треба бути, скажу, одне перше, не панікуємо. Ми не панікуємо, гуртуємося, працюємо, перемагаємо. Тільки так. Треба бути зосередженими, згуртованими. Кожному на своєму завданні. Спокійно, один одного підтримуємо, один одному допомагаємо. Працюємо в одному ключі. Дякую, пане Ігоре. З нами був Ігор Матвійчук, начальник відділу організації прикордонного контролю Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Я дуже дякую пану Ігорю і вам дякую за увагу. Дивіться АТР далі.